їхала 65-та служба таксі, стукнулася в цю попередню машину, Хмельниць-водоканал. Ну, сидів собі, просто сидів. Тут повіяв вітер, загорілася ця машина. Хлопці розбили вже це стекло, зібралися люди, тут щось чоловіка чотири, почали його витаскувати. Єлі його витащили. І вже почали дзвонити в пожарну, приїхала пожарна. Добре, що були тут в людей вогнетушителі, вони почали вже самі тушити цю машину. З-під капоту просто вогонь пішов. Огонь пішов. Почав виходити. Ви самі вийшли з машини? Сам. Бо очевидці кажуть, що вам допомагали виходити, що ви навіть не могли вийти з машини. Ні. Ні, тягнули просто в одну сторону, тягнули, а я хотів на іншу сторону. Вийти. Мені треба було на ту вийти.